Доброго дня всім, мене звати Ліна Чоксана, я заслужена майстер спорту України, чемпіонка Європи та бронзова призерка чемпіонату світу з вільної боротьби. Хочу сьогодні привітати компанію «Сієнс» 26-ліття та побажати вам подальшого процвітання. Я як професійний спортсмен знаю, наскільки важливо приймати кальцій і наскільки він важливий для нашого організму. Тому я вам бажаю подальших успіхів і бути номером один –